сьогодні, щоб з однієї сторони відсвяткувати життя нашої подруги, а з іншої сторони нагадати прізвища тих правоохоронців, які в першу чергу мали би нести відповідальність за саботаж слідства в перші місяці після нападу і покривання тих, хто причетний до нього. Це Арсен Аваков, Антон Геращенко, Артур Меріков і Сергій Курділов. Аваков толерує абсолютно таку дичину в правоохоронних органах. Ніхто, він не збирається робити нічого для того, щоб правоохоронці несли відповідальність за свою погану роботу або ж її відсутність, як по справі Каті справа видно. І тому ми прийшли для того, щоб нагадати, що ніхто не збирається забувати, і ми будемо чекати того дня, поки всі причетні до Катіного вбивства отримують гідне покарання.